Цього року ми вирішили зробити музичний ганок. Тобто на великій сцені буде відбуватися одна концертна програма, а протягом цілого дня фестивалю просто на центральній вулиці міста Яремчі будуть грати різноманітні гурти, будуть якісь певні театралізовані дійства. Ось також чекаємо показ мод, які нам привезуть з Києва. От, ну, тобто якийсь такий постійний інтерактив, щоб люди могли на свій смак побачити те, що вони хочуть побачити, щоб люди не нудьгували цілий день.